міжнародного конкурсу Володимира Крайнєва звання лауреатів та дипломантів в номінації «Юний майстер» в молодшій групі отримують. Диплом та звання дипломанта отримує Сілвія Маріель Гудман, селище Мартове Харківської області, викладач Марина Трембовлева. Крім того, Сілвія отримує спеціальний приз від фонду Марії Єщенка як наймолодший учасник третього туру, а також приз за краще виконання твору композитора своєї країни. Диплом вручає член журі Анна Сагалова, приз фонду Марії Єщенка вручає Світлана Бойцова. Міжнародного конкурсу Володимира Крайнєва і така футболочка з логотипом Stenway. З надією, що ти будеш колись такий рояль мати вдома. Звання лауреата третьої премії отримують три учасники. Дар'я Саннікова, місто Харків. Викладач Олеса Закліківська. Диплом вручає член журі, професор Праської диплом вручає професор Королівської музичної академії Вільям Фонк. Будь ласка. Третьої премії міста Шостка Сумської області викладач Ірина Тарасова. Дякую, пожалуйста, прошу сідати. Лауреатом третьої премії також стає Річард Гао, місто Торонто, Канада, викладач Майкл Берковський. Крім того, Річард отримує два спеціальних призи – за краще виконання віртуозного твору та твору Петра Ілліча Чайковського. Дипломи вручає член журі, професор Праської музичної академії Мілан Лангер. Звання лауреата другої премії отримує Рей Юпунг, Австралія, викладач Сюхвіган. Рей отримує також два спеціальних призи – за краще виконання класичної сонати та виконання твору композитора своєї країни. Диплом вручає член журі професор Вільям Фонк. Дипломантів отримують два учасники. Марія Чупріна, місто Харків, викладач Марина Трембовлева. Дипломи вручає член журі Світлана Захарова. Дипломантом конкурсу також стає Дмитро Кравець, місто Київ, викладач Наталія Гриднєва. Будь ласка, Дмитро.
Марія Кургузова, місто Харків, викладач Наталія Скрипцова. Диплом вручає член журі, заслужений артист України, професор Юрій Кот. Лариса Вакаріна. Крім того, Беніто отримує спеціальний приз за краще виконання твору композитора 20-го століття. Диплом вручає директор конкурсу Валерій Алтухов.